Андрій Ковальов щойно буквально звітував про просування Збройних сил України під Бахмутом і загалом про продовження наступальних дій як на сході, так і півдні України. Якою видалась остання доба на бахмутському напрямку? Розкажіть, будь ласка. Ну, Кацап не припиняє масово накривати артою, не припиняє застосовувати всі наявний в нього потенціал бойовий. А він, на жаль, в нього ще досі великий. Так, він старий, радянський, в нього дуже багато радянської арти, дуже багато радянської близькобійного, там міномети, АГС, СПГ, застосовує різні типи РСЗО, масово застосовує тяжку броньовану техніку і танки, зокрема. Ще раз наголошую на тому, воно все в нього старе і радянське, арта б'є невучно. Та все ж вони накривають площинами, просто квадратними кілометрами, вони б'ють по секторах, по площі. Вони майже не наносять точкових ударів, адже таким устаткуванням, я так розумію, що там криворуки сидять за тими установками, вони точково бити просто не можуть і не вміють. Ми ж, в свою чергу, б'ємо по кацапам точково і знищимо при будь-якому виявленні живої сили, чи то якісь їхні установки, чи то броньована техніка, при будь-якому виявленні ворога, ми наносимо точкові артилерійські удари, зокрема. Відповідно, коли ми знаємо, що вони будуть вести якісь наступальні дії, пропрацьовуємо по ним артою, а вже наша піхота потім допрацьовує по них вже з ближчих позицій. І не поодинокі випадки були, що кацапи перемогли в масовий танковий штурм, де було знищено порядка 6 танків. І це не поодинокі випадки. Горять кацапи, горять, а вони лізуть. Ось ситуація така. Дякую вам, пане Романе. Скажіть, а скільки бойових зіткнень ось таких от може статися, ну, протягом доби, наприклад? Ситуація дуже динамічна, і провести якусь статистику неможливо, адже це все питання фактору, дуже багато факторів на це впливає. Вони є, і вони не поодинокі, на жаль. І, на жаль, бувають випадки, що хлопці, які приймають участь у цих зіткненнях, навічно вже потім захищають нашу країну з небес. Про що треба пам'ятати, що треба шанувати, знати, а ми, в свою чергу, будемо за них мститися. І я щиро сподіваюся, що як можна швидше ми ту всю кацапську орду виб'ємо мінімум чи до кордону. Розвалиться та їхня недоімперія, а ми, в свою чергу, будемо чекати наказу, як нам діяти далі. Сподіватимемося, вічна пам'ять загиблим захисникам, захисницям України і цивільним людям, які загинули внаслідок військової агресії Російської Федерації на території нашої держави. Пане Романе, офіційно підтвердили днями, що звільнили ЗСУ Андріївку, це селище поблизу Кліщіївки, де зараз тривають чи не найважчі бої під Бахмутом. Як це звільнення може відобразитися на ситуації на фронті? Чи наближає воно ворога до оточення чи напівоточення безпосередньо у місті Бахмут? Будь-яка наша земля, яку ми звільняємо, вона несе для нас величезне значення. Це земля наша, це земля наших предків і це земля наших дітей. Тому будь-що, що ми звільняємо, це є великий-великий плюс для нас, а для кацапа це є удар по їхньому і моральному стану, і по їхньому і знищення, і величезні втрати вони несуть внаслідок наших таких дій. Та знову ж таки, не хотів би, щоб ще раз наголошено тому, щоб не забувалося цього. Ніде, в нас війна йде по всій країні, в нас війна йде не тільки на сході і на півдні країни, по всій країні зараз йде війна, і від того, які дії будуть прийняті зараз і що ми зробимо зараз, залежить в принципі наше майбутнє нашої нації, майбутнє нашої країни, майбутнє наше і наших дітей, внуків і всіх наступних поколінь, що будуть після нас. Тому не забуваємо про те, що війна йде, і допомагаємо всім, чим може, хто чим може, має допомагати зараз і Збройним силам України, для того, щоб і Національній гвардії, всім формуванням, які ведуть бої, які захищають країну, захищають націю у цій визвольній боротьбі. Я принагідно хочу ще закликати наших глядачів не зупинятися у донатах для Збройних сил України. Будь ласка, будьте активними. Це надзвичайно важливо, особливо на цьому етапі війни. Щодо Кліщіївки, я її вже згадував. Російські воєнкори, так звані, зокрема, говорили про те, що нібито росіяни змушені покидати деякі позиції у цьому селищі. Чи можете ви підтвердити або спростувати цю інформацію? Чи загалом є такий рух
в напрямку Кліщівки у росіян як на відступ? З нашого боку приймається величезний спектр дій і батальйоном «Свобода», зокрема, і іншими підрозділами, для того, щоб як можна швидше кацапи потерпіли поразки. На цьому мінімум це на тому участку, за який відповідаємо ми, або кожен там якийсь інший підрозділ в свою чергу. Та все ж таки говорити зараз прямо в прямому етері, що і як, я б не хотів, адже кацапи теж моніторять наш інфопростір і можуть певні якісь цитати, певні висловлювання використати в своїх цілях, що матиме негативні наслідки. Запевняю в тому, що приймається величезний спектр дій в тому, щоб як можна якісніше виконати свою бойову задачу, як можна якісніше звільнити і швидше звільнити наші населені пункти, і в ту ж чергу, як можна більше зберегти життів наших військовослужбовців і нанести як можна більшого враження тим кацапським свинособакам. Пане Романе, ви говорили про підірваний моральний стан росіян і водночас про їхні намагання все-таки триматися своїх позицій, можливо, навіть на деяких відтинках фронту наступати, зокрема, що ми бачимо на Куп'янському напрямку. Як цей моральний дух впливає на кількість полонених? Чи вона збільшується, чи вона сталою залишається? Яким чином взагалі загарбники здаються у полон? Перш за все, хотів би сказати, що ми є артилеристами батальйону «Свобода». І до нас ці полонені, вони попросту не доходять. У нас стоїть інша задача. У нас стоїть задача прикриття нашої піхоти, нанесення враження, вогневого враження кацапським якимось угрупуванням техніки, їхнім будь-яким формуванням, які ми вираховуємо. Та все ж таки хлопці із піхоти і з інших підрозділів говорять, що не поодинокі є випадки, що кацапи потрапляють в полон, і більше того, потрапляють навіть були випадки, що по тут просто тому, що десь понабувалися і перепутали, не туди забрали. Таке теж буває. Та все ж таки, як такової масової якоїсь здачі кацапів у полон немає. Вони ж там як зазомбовані. Там до розуміння, вони найбільше чого, вони бояться всього, вони бояться і того, що їх і свої розстріляють, і власне, і спереду їх чекає смерть від нас. Тому єдине, що можу сказати, то вони в тупіку, і єдине, що чекає окупанта на нашій землі, це смерть. От, і більше альтернатив я ніяк не бачу. Чи помітили ви якісь зміни у боях, у їхньому ході, у їхній інтенсивності після того, як ПВК «Вагнер» покинуло позиції під Бахмутом? Там позаходили, типу, як називали, ДШВ, хоча назвати це ДШВ складно, це одна назва, вони доукомплектовані цими частково мобілізованими. Власне, якщо говорити про те, що ці зеки, вони перли м'ясними штурмами, м'ясними навалами і кучами, що, власне, з цього боку вони було простіше працювати і вираховувати, то ці більше бояться і ці не так пруть такими масовними штурмами, я маю на увазі м'ясними штурмами, та все ж таки вони зараз більше застосовують броньовану техніку і більше застосовують авто. Після того вже починається рух їхньої живої сили. Ось в цьому різниця, що вагнеровці перемо м'ясо. Ці прут, але... Бачу, що починаємо потроху чи втрачати зв'язок з паном Романом. Пане Романе, я вам дякую. Не буду більше вас затримувати. Дякую за ваші розповіді, коментарі. Перед усім за наш захист. Роман Конун, лейтенант батальйону «Свобода», Нацгвардії України, був із нами, розповів про ситуацію на Бахмутському напрямку. Ми рухаємося далі, не перемикайтесь.